В Індії дві всесвітньо відомі корпорації оштрафували за те, що вони використовували в своєму виробництві товари з пластику. Йдеться про компанії «Макдональдс» і «Старбакс». Зокрема, йдеться про пластикові кришки для напоїв, від яких тут так і не змогли відмовитись. Зауважу, цієї суботи в Індії набула чинності заборона на одноразові пластикові вироби. Серед них і пакети, контейнери для харчових продуктів і столове приладдя. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді назвав пластик загрозою для людства. Уряд країни зобов'язався ліквідувати весь пластик до 2022 року.